друзі, я у Львові. Я поспішаю на зустріч з Петром Рязкою. І в мене буде лише 30 хвилин, щоб його записати, бо він приїжджає з Ужгорода на машині. І через 30 хвилин їде на іншій машині вже зі Львова. Отже, я сподіваюся, що я встигну задати два питання хоча б. Перше, кого номінував Петро Рязка. Друге, в мене є ручка Монблан, якою я хочу, щоб він щось намалював. Питання дуже складне. Чому? Тому що взагалі конкурси, питання конкурсів. Ну, для мене особисто є досить таким делікатним, щоб якщо йде процес голосування чи процес відбору, яким чином це все робиться. Саме ця кухня процесу відбору часом викликає питання. Це політика. Тут багато чинників, багато сумнівів в мене було там до того, кого обирати. Звичайно, був якийсь коридор вже закладений на початку, що це має бути український художник рекомендований. Потім якісь власні коридори, блоки якісь власні. В якийсь момент подумав, що я взагалі не знаю, що таке добра рекомендація і чи я можу так, чи можу рекомендувати. Скільки в нас часу? Це годинник добре ходить? На ще півгодини. Ага, це не добре на стіні, так? А, він не добре. Чому я рекомендую Настю Рудню? Так? Тому що художник має носитися з мистецтвом. Так. А що? Я не знаю, чи це добрий експеримент. Я заберу його звідси. Знову. Трішки. Це пейзаж? Це покровець. Покровець, знаєш, що таке покровець? А таке килимок такий. Він був так від кінця до кінця. Я його трішки обрізав. Вона що такий довгий як буде. Тканина, так? Ну він бок, але ця безкінечність так давала якийсь неспокій. Я подумав, все ж таки краще якийсь спокій, щоб був молодим на весілля, ніж неспокій. Ну так пластично, звичайно. Збивай.